Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кінореальність. У даному відео добірка нових фільмів, які вже вийшли онлайн в хорошій якості. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду! Список мрій. Це романтична драма від Netflix, знята за мотивами одноіменного бестселера з Софією Карсон в головній ролі. Події фільму розгортаються у Нью-Йорку, де молода журналістка Рейчел випадково знаходить список мрій, який склала ще в підлітковому віці. Колись вона вірила в любов, пригоди і великі досягнення. Тепер її життя наповнене рутиною, а мрії здаються далекими. Рейчел вирішує виконати кожен пункт зі списку, і це рішення запускає ланцюг змін. Вона знаходить нових друзів, стикається з власними страхами, зустрічає старе кохання та несподівано розкриває себе з нового боку. Це історія про силу мрій, другий шанс і вибір, який здатен змінити все життя. Профі. Це напружений бойовик з Джейсоном Стетхемом в головній ролі. Події розгортаються в промисловому місті. Звичайний робітник заводу на ім'я Джек втрачає роботу після раптового закриття підприємства. Але коли він дізнається, що його звільнення стало частиною корупційної схеми з торгівлею людьми, то вирішує не мовчати. Розпочавши власне розслідування, Джек стикається з глобальним злочинним ланцюгом, де кожен крок може стати останнім. Озброєний лише інструментами та бойовим досвідом з минулого, він перетворюється з мовчазного працівника на людину, що кидає виклик системі. Голланд. Це психологічний трилер з елементами соціальної драми, головні ролі в якому виконали Ніколь Кідман, Меттью Макфадієн та Гаель Гарсія Берналь. В центрі сюжету Ненсі – впливова жінка, яка живе у бездоганному ізольованому містечку, відомому своїми тюльпановими фестивалями та голландською спадщиною. Її життя виглядає ідеальним, але з появою загадкового незнайомця минуле починає тривожно прориватися в реальність, а таємниці, які десятиліттями приховувалися, виходять на поверхню. Фільм досліджує теми ілюзорного контролю, суспільних масок, внутрішніх травм і пошуків справжнього себе у світі зовнішньої досконалості. Проникнення 2. Втеча. Це психологічний трилер з елементами хорору, який є продовженням одноіменного фільму 2022 року. В центрі сюжету Кей – молода жінка, яка після подій першої частини намагається розпочати нове життя. Разом із батьком вона вирушає на віддалений острів у пошуках спокою та безпеки. Але навіть на краю світу минуле не відпускає. Коли загадкові незнайомці висаджуються на острові, Кей знову опиняється в епіцентрі смертельної загрози. Тепер вона має не тільки рятувати себе, а й захистити сім'ю, використовуючи все, чому навчилася раніше. Даний фільм досліджує глибини страху, психологічного контролю і невидиму війну між правдою та маніпуляцією. Правило Дженні Пен. Це атмосферний психологічний трилер з Джоном Літгоу та Джефрі Рашем в головних ролях. В центрі сюжету Стефан – літній суддя, який після інсульту потрапляє до приватного будинку престарілих. Він замкнутий у собі, звик до контролю, логіки та чітких правил. Але в новому середовищі, де зникають межі часу, йому доводиться зустрітися з тим, чого не можна пояснити законом. Там він знайомиться з таємничим мешканцем Генрі, який постійно розмовляє через ляльку на руці, що має ім'я Дженні Пен. Спершу це здається дивакуватою звичкою, але невдовзі Стефан починає помічати, як ця лялька впливає на людей навколо і навіть на нього самого. У будинку починають траплятися дивні речі, а головний герой більше не знає, що є уявою, а що реальністю. Знищити їх. Це напружена ірландська драма, що досліджує теми провини, помсти та токсичної маскулінності на тлі сільського життя. В головних ролях Крістофер Еббот і Баррі Кеоган. В центрі історії Майкл – самотній вівчар, який живе з батьком у віддаленому куточку Ірландії. Майже 20 років тому Майкл спричинив автомобільну аварію, в якій загинула його мати, а тодішня дівчина отримала серйозні травми. Зараз вона одружена з сусідом-фермером, і вони мають сина-підлітка на ім'я Джек. Коли з ферми Майкла зникають 2 барани, Джек стверджує, що знайшов їх мертвими. Однак вівці опинились на місцевому ринку з підробленими мітками. Це відкриття розпалює давню ворожнечу між сім'ями, що призводить до низки жорстоких подій. Фільм досліджує, як невирішені конфлікти та спадкові образи можуть призвести до катастрофічних наслідків, показуючи, як минуле впливає на теперішнє. Мікі 17.
Це наукова фантастика від оскароносного режисера фільму «Паразити». Головні ролі виконали Роберт Паттінсон, Наомі Акі, Тоні Коллетт та Марк Руффало. В центрі сюжету Мікі – працівник колонії на далекій планеті, якого відправляють на найнебезпечніші завдання, бо в разі смерті його тіло просто замінюють новим клоном з тими ж спогадами. Мікі 17 – вже 17-та ітерація, яка щоразу воскресає після загибелі. Проте новий Мікі починає сумніватися у своєму призначенні й прагне вирватися з кола нескінченного відродження. Коли він дізнається, що його наступник уже активований, починається боротьба за виживання. Не лише фізичне, а й за збереження власної ідентичності. Операція «Чорний кейс». Це шпигунський трилер від режисера Стівена Содерберга, який занурює глядачів у небезпечний світ міжнародних змов, подвійних агентів і битви за правду. В головних ролях Кейт Бланшетт, Майкл Фассбендер та Пірс Броснан. Сюжет розгортається навколо загадкового кейсу з надсекретною інформацією, яка може змінити баланс сил між урядами світу. Елітна шпигунка має зібрати команду, щоб знайти кейс до того, як він потрапить у чужі руки. Але коли ворог – це не лише зовнішній світ, а й зрада всередині самої команди, місія перетворюється на смертельну гру з непередбачуваним фіналом. Моя мертва подруга Зої. Це глибока психологічна драма з елементами військової тематики, що порушує тему втрати, пам'яті та зцілення. Сюжет обертається навколо жінки військової, яка намагається пережити смерть своєї бойової подруги Зої. Образ Зої постійно переслідує її у спогадах, снах і навіть у повсякденному житті. Від болісних флешбеків до глибокої внутрішньої трансформації її подорож сповнена емоцій, роздумів і потреби пробачити собі. Дана кінострічка – це зворушлива історія про дружбу, що виходить за межі життя і смерті, про травму, яка формує нас, і про пошук миру всередині себе. Просто неба. Це глибока драматична історія про втрату, дорослішання та пошук правди. В центрі подій троє підлітків – Маріо, Еміліо та Алексія, котрі стикаються з раптовою трагедією. Їхній батько гине в автокатастрофі. Попри біль і нерозуміння, вони вирушають у подорож, щоб знайти відповідь на питання, яке не дає їм спокою. Ця мандрівка змінює їх назавжди. Вони відкривають правду про своє минуле, вчаться довіряти одне одному і швидко дорослішають під безмежним небом Мексики. Сюжет фільму досліджує теми провини, надії та зцілення через подорож, у якій герої мають відпустити минуле, щоб знайти себе. Порушники правил. Це надихаюча соціальна драма, що розповідає про 6 молодих жінок, які кидають виклик суворим традиціям і обмеженням у патріархальному суспільстві. Вони зростають у світі, де кожен крок контролюється, а мрії вважаються злочином. Але всупереч страху, кожна з них вирішує змінити своє майбутнє, відстояти свободу, гідність і право бути собою. Їхній бунт стає джерелом сили для інших, а розповідь – гімном незламності духу. Даний фільм досліджує теми рівності, жіночої підтримки та надії, що проривається крізь заборони. Світ здригнеться. Це глибока історична драма, натхненна реальними подіями часів Голокосту. Події розгортаються в 42-му році в окупованій Польщі у таборі смерті Хелмно. Двоє польських в'язнів-євреїв, Соломон і Міхаель, змушені працювати могильниками, ховаючи тіла жертв нацистських вбивств. Вони розуміють, що й самі незабаром стануть наступними, тож єдиний шанс вижити і розповісти світові правду – це втеча. Під постійним наглядом і в нелюдських умовах головні герої складають план втечі, кидаючи виклик не лише системі, а й власному страху. Кінокартина досліджує силу віри, любові та надії навіть у найтемніші моменти історії.